Хмельничанка Галина Волкотруб звернулася до сімейного лікаря міського лікувально-діагностичного центру номер 1, що у мікрорайоні Дубове, за направленням до гастроентеролога. Жінка каже, потрібно здати аналізи. Платні, зізнається, для неї надто дорогі. Зручно би було, якщо б в державне, але якщо платне, то це платне, треба скільки платити. Ми з пенсії не можемо так. Як 2000 пенсії хіба можна уплатити? От в мене, наприклад, за квартиру 1900 получається. Що мені лишається, яку робити лабораторію? Га? А треба? Да, треба мені платно, навіть щоб лучше там і цього. Ну я не можу так. Завідуючий амбулаторією Центру первинної медико-санітарної допомоги Микола Фечишин каже, пройти лабораторне обстеження пацієнт може безкоштовно. Платні лише за направленням вузького спеціаліста. На нашому рівні ми можемо зробити глюкозу, поміряти наші пацієнти в кабінеті, зробити загальний аналіз крові. Лабораторія в нас же своя є, аналізи проводяться щоденно, вже сьогоднішнього дня. Можемо також виміряти в кожному кабінеті на загальний холестерин. Скеровуються на платні аналізи тільки тоді, коли пацієнту незручно ходити по вузьких спеціалістах і він хоче здати вже. Тоді за його згодою можуть відправлятися в лабораторії, але це ми не пишемо направлення на кудись конкретно, ми просто його скеровуємо, що якщо ви не хочете чекати, тоді скеровуємо в лабораторії. Директор комунального підприємства Хмельницький міський лікувально-діагностичний центр номер 1 Валентина Гесаль каже, сімейні лікарі керуються наказом про порядок надання первинної медичної допомоги, якому визначено перелік обов'язкових лабораторних обстежень. Загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, цукор крові, холестерин, ну також електрокардіограма. Всі інші обстеження до нашої компетенції не належать. В межах цих обстежень ми все виконуємо безкоштовно. Після реформування поліклінік у медичних закладів зміниться система фінансування. Послуги лабораторних досліджень залишаться безкоштовними, пояснює начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. Для пацієнта суттєво не поміняється нічого. Забір крові буде проходити в кожній амбулаторії сімейної медицини, а центри первинної медико-санітарної допомоги вирішили про те, що вони будуть виконувати ці аналізи самостійно на аналізаторах, які придбані за власні кошти. Власні кошти – це кошти підприємства. Платні аналізи можуть бути, якщо наша, ну, скажімо, поліклініка не може забезпечити виконання цього аналізу. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.